Вітаю вас, шановні колеги мотоциклісти. У цьому відео ми з вами будемо збирати передні амортизатори мотоцикла Honda VTX 1800. Почнемо з правого пера. Акуратно, заздалегідь обмотавши паперовим скотчем гострі края пера, одягаємо пильник. За ним стопорне кільце. Сальник попередньо треба змастити вилочним маслом. Зворотнє кільце сальника, змащений маслом направляючий вкладиш. Ковзаючий вкладиш теж змастимо оливою. Сів на своє місце. Для тих, хто сумнівається, з яким пером має справу, з лівим чи правим, для цього є помітка R, right, праве. Вставляємо перо в стакан. Для посадки сальника на своє місце на токарному верстаті я виточив отакий інструмент. Процес його виготовлення ви можете побачити в попередньому відео. Зараз ми ним скористаємось. О, вже сів. Встановлюємо стопорне кільце. Тією ж приспособою натягаємо пильник. Все. Далі встановлюємо гідравлічний демпфер всередину пера. Так, щоб різьба співпала з отвором. Обезжирюємо болт і з фіксатором різьби вкручуємо його на місце. Момент затяжки 20 ньютонометрів. Є. Праве перо потребує 686 кубічних сантиметрів вилочного масла. Використаємо матюль в'язкістю 10W. Прокачаємо зовнішню трубу та гідравлічний демпфер разів з 10. Далі конічними витками вверх ставимо пружину. Трубка пружини. Стискаємо пружину вже відомим способом. Закручуємо кришку з моментом 20 ньютонометрів. Після того, як ми вилочним маслом змастили резинове кільце на пробки, тепер можна вкручувати пробку в зовнішню трубу. Праве перо зібране, приступимо до лівого.
Аналогічно вдягаємо пильник, сальник та бушинги. Змастили вкладиші і вставляємо перо в стакан. Для лівого пера необхідно 770 кубічних сантиметрів масла. Вставляємо пружину, знову ж таки, конічним кінцем догори. Проміжне кільце. І трубка. Вставляємо відбійний шток. І далі під тиском треба його закрутити. Відбійний шток потребує моменту затяжки 98 ньютон-метрів, тому скористаємось міцним динамометричним ключом. Є! Відбійний шток у нас був покоцаний пласткрупцями, але я зняв акуратно заусениці. Трохи полірнув поверхню, щоб новий резиновий демпфер не чіплявся. Купив я підходящу резинову бабишку від якогось автомобіля і на добу поклав її в масло, щоб перевірити на маслостійкість. Як виявилося, масло аж ніяк не вплинуло на властивості резини, тому ми її зараз встановимо. Закручуємо стопорну гайку. Дотягнемо кришку, коли вилка стоятиме в траверсах. Ну що ж, склали ми пера нашої вилки. Для цього нам знадобились спецінструменти саморобні. Динамометричні ключі, 2 літрових баклажки вилочного масла і витяги із сервісної книги. У наступному відео будемо проводити операції з рульовою колонкою мотоцикла, а саме вирізати понівечені посадочні місця підшипників. А поки що все. Дякую за увагу.